Берег кишить рибою. Здавалося, радість для риболова. Утім, уся вона непридатна до споживу, адже сплила пузом доверху. Микола Коваль – один із перших, хто помітив, що щось неладне коїться із затокою. Як завжди, каже, зранку 17 червня вийшов із вудкою на карася, щоб вловити на сніданок для примхливого кота. Але морщик залишився без сніданку. Риба, якою щодень звик ласувати кіт, цього разу йому не смакувала. Це підійшов, карась лежить, ну, десь такий за лодошку. Я підійшов, взяв, вже ж приніс йому, кинув, не їсть. Пан Микола тут живе 25 років, але такого нашестя не пам'ятає. Здивований, адже за день до прецеденту, купаючись із сусідом у водоймищі, нічого дивного не помітив. Не відкидає, що до цього хтось доклав лихої руки. Ну, думаю, тільки травонули, тому що ну, кіт такий, він в мене, знаєте, він поганої риби їсти не буде. Це вже 100%. Провірений, так? Провірений. Це, ото як кіт з'їв, тоді я їм. Як тепер кіт не їсть, я її ловити не буду, бог з нею. Цю версію підтримують і інші тутешні жителі, чиї будинки омиває затока. Анатолій Миронов нарікає, вода буквально за два дні не тільки змінила колір, а ще й структуру. Тут відчутно тхне каналізацією, об'єм води мутний, має зеленкуватий колір, а берег встелений мальком. Неозброєним оком видно сонячного оконя, бичка, верховодку, карася та плотву. Ми поливали дачний участок цією водою. Зараз я, наприклад, боюсь навіть поливати, тому що неізвісно, в якому стані ця вода. У Державній екологічній інспекції факт замору малька підтверджують. Там зазначають, що відібрали проби води для проведення аналізу на вміст кисню та забруднювальних речовин. Про даний факт повідомлено до Управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у Дніпропетровській області для вжиття відповідних заходів. Уже в Управлінні Держрибохорони зазначають, за викликом мешканців на гарячу лінію прибули та обстежили затоку. Але ні 18-го, ні 19 червня не побачили нічого. Пройшли береговую лінію 1,5-2 кілометри в направлінні одного моста, в направлінні другого моста і в місті з заявителями. Безусловно, ми підняли на ноги і сотрудників санепідстанції, і сотрудників прокуратури, які непосредственно займаються природоохранними мірами. Якщо б нам вдалося встановити факт гибели риби, ви розумієте, що це дійсно ЧП, і ми б відреагували мгновенно. Самі мешканці кажуть, що після потужних дощів, які не припинялись тиждень, все осіло на дно і вода справді відновила свій нормальний стан. Але що призвело до мору риби, ні тутешні, ні обидві держструктури не знають. Невідомо також, чим в майбутньому для водоймища та людей, які живуть поруч, може обернутися цей неприємний інцидент. Тому 9 канал знову після лабораторних експертиз поцікавиться у працівників екоінспекції про стан води у Самарській затоці. Евеліна Михайленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.